300 нормативних актів, що регулюють роботу бізнесу, сьогодні на засіданні скасував Кабінет міністрів. Це зменшить кількість перевірок підприємців, повідомив прем'єр-міністр України. Володимир Гройсман поставив завдання. Всі органи контролю до 1 квітня мають визначити галузеві ринки, яких потрібно уникати підприємцям, а також затвердити правила проведення перевірок. Система буде побудована таким чином, що буде чек-ліст, по якому абсолютно чітко визначені критерії проведення перевірки. Більше того, підприємець і сам зможе проводити перевірки свого підприємства, відповідає він цим базовим параметрам. Не тим, яким трафаретом у нього підписана розетка 220, а реальним готовності об'єкту до експлуатації, щоб не було жодних проблем і для безпеки, відповідно, громадян або тих, хто відвідує ці органи.